І до спортивних перемог кримсько-татарський боксер Артур Зіятдінов увійшов до першої сотні рейтингу у важкій вазі. Цими вихідними у Канаді він технічним нокаутом здолав аргентинського бійця Рікардо Ромало. Ця перемога вивела Зіятдінова на 90-те місце у світовому рейтингу боксерів. А от інший кримсько-татарський спортсмен, борець Февзі Мамутов, який змагається за один з клубів Німеччини, став чемпіоном Бундесліги з греко-римської боротьби. Наші вітання спортсменам. Мои дальнейшие планы заключаются в подготовке к Токио 2020, к Олимпийским играм и к возможности ступить на пьедестал величайших соревнований этого четырехлетия. Я своим победам в принципе не придаю особого значения. Я больше значения придаю своим поражениям, чтобы с помощью них делать выводы и исправлять свои ошибки.